Реформа ВЛК українцям пояснили, чому проходити комісію тепер не складно. У Міністерстві охорони здоров'я розповіли, які проблеми у системі ВЛК вдалося усунути та як змінився процес проходження експертизи. Як змінилася система ВЛК в Україні, існуюча до війни, система військово-лікарських комісій ВЛК не впоралася з додатковими вимогами та викликами, тому її довелося реформувати. Зміни відбуваються дотепер. Про це сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, зараз військово-лікарські комісії, які має проходити кожен військовозобов'язаний громадянин, якщо отримує повістку, переводять на електронний документообіг. Та система ВЛК, яка була у нас до початку повномасштабної війни, виявилася непідготовленою до потреб воєнного часу. Кількість людей, яким необхідно проходити військово-лікарську експертизу, зросла в рази, розповів він. Зважаючи на ці проблеми, влада вирішила реформувати систему. Аби зміни були реально корисними, на початку 2023 року провели опитування серед військовослужбовців і працівників ВЛК. Завдяки цьому були виявлені проблеми, які потрібно було розв'язати першочергово. Так, учасники опитування найчастіше нарікали на черги, надмірну бюрократизацію, паперове подання документів, можливість корупційної складової під час ухвалення рішень. Низьке фінансування системи. У підсумку, за словами очільника Іністерства охорони здоров'я, система ВЛК змінилася так. З'явилася електронна черга, послугами якої вже скористалися 45 тисяч українських військових. Огляд ВЛК тепер у цивільних в цивільних закладах лікування. Наразі пройти комісію можна у 819 цивільних медзакладів, 335 із них для огляду чинних військовослужбовців. Змінилися підходи до медичного обстеження військовозобов'язаних. Військові лікарі продовжують опановувати роботу з електронною системою охорони здоров'я вони отримали 1700 ноутбуків. Паперовий документообіг замінила на електронний, його запровадили у 82% військових частин. Для поліпшення інформування військовослужбовців видано довідник з алгоритмом дій для пораненого військовослужбовця та запрацювала гарячу лінію. Отримати довідку про поранення стало простіше раніше військові чекати на документ кілька місяців. Цифровізація мобілізації до жовтня цього року в Україні планують провести тотальну цифровізацію системи призову. Водночас, за словами міністра оборони Олексія Рєзнікова, посилювати мобілізацію наразі не планують. Ми очікуємо, що у жовтні на 90% ми вийдемо на зрозумілий рівень цифровізації центрів комплектації, сказав очільник Міноборони. Міністр також зазначив, що зараз у центрах комплектування триває процес з оновлення кадрового складу.